України. Я народ. Я творець Конституції. І тому підношу як стяг, як здобуток всіх літ революції, Конституцію миру і звитяг. 28 червня 1996 року нарешті збулася багатовікова мрія українського народу. Була прийнята Конституція Незалежної Держави України. Україно моя, ти колиска козацького роду. Ти заново зродилась, немов немовля. Рідна земля моя, ти здобула жадану свободу. Україно, ти пісня моя. Ми щасливий народ, і щасливими будем до віку. Україна, як мати, на цілому світі одна. Україно моя, ти перлина віків споконвіку. Україно, ти пісня моя. Сергія Сірика. Зустрічаємо оплесками! Шановна громада, щиро вітаю вас з Днем молоді. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів. Сьогоднішнє свято для вас. Сьогодні ви отримаєте все необхідне і на ігрових майданчиках, ну і на цій імпровізованій сцені. Я хотів би сказати вам, що ми сьогодні будемо нагороджувати талантливих людей, будемо нагороджувати спортсменів, будемо нагороджувати нашу молодь. Всім здоров'я, всім успіхів, всім отримати сьогодні хороші емоції. Зі святом, Білокуракина! Подяками білокуракинського селищного голови за відповідальне ставлення та високі показники у навчанні, а також з нагоди святкування Дня молоді нагороджуються Валерія Альонова. У місті Вансагелла, Італія, прийняли участь спортсмени з білокуракинської СТГ. За вагомий внесок у реалізації державної молодіжної політики, за показові здобутки у змаганнях, подяками голови селищної ради нагороджуються кандидат у майстри спорту України Артур Федорченко, який виборов перше місце у своїй ваговій категорії, та майстер спорту України Віолетта Головченко, яка виборола перше місце у своїй ваговій категорії. В чемпіонаті Луганської області з футзалу 2020-2021 рік
подякою селищного голови нагороджується команда БСП з футзалу. Команда. І, будь ласка, я вас запрошую зразу на сцену. Максима Вергуленка, ваші вітання.